У Мінську старі заводи перетворюють на популярні місця для відпочинку. Зовні замість сірих стін яскраві графіті, а всередині – сучасні кав'ярні, мистецькі галереї і центри для занять фітнесом та йогою. Таку ідею взялися втілювати місцеві підприємці. Це культурний хаб, це хаб креативних бізнесів від IT-технології до бізнесів на стикі між культурою і технологією. І це такое посольство современных процессов, происходящих во всем мире в Минске, да, по сути, такое посольство будущего.